Тоді я два слова ще розкажу, разу я почав, то закінчу про те, як треба працювати, а тоді вже перейдемо до урочистої частини. У мене декілька слайдів, це не є звіт про фінансовий рік чи про якісь там наші здобутки, він буде ще в кінці нашого фінансового року. Маємо лише зараз основні такі рубіжні результати і такі речі, які варто зараз показати. Найперше питання, що нас найбільше завжди цікавить, це наші основні результати, це так мовити наш підсумок, як ми працювали стосовно набору студентів і взагалі як ми працювали в університеті. Оскільки наші зусилля і наша внутрішня робота, вона має інтерактивний ефект. В регіоні і в інших регіонах України ми помітні і стаємо привабливими тоді, коли в нас відбуваються всередині правильні процеси, відбуваються нові речі, відбуваються реформи і відбуваються якісь оті процеси, про які ми говоримо, спрямовані на якість освіти. Наш з вами сегмент ринку, на якому ми працюємо, це якісна освіта, це кращі випускники. Ми не можемо конкурувати з університетами і не будемо конкурувати з університетами, які просто роздають дипломи за малі гроші. Це не наш ринок. Ми працюємо з справжньою освітою, ми працюємо з якістю. І тому ми постійно на виду, ми постійно маємо сприйматися якимось чином нашим внутрішнім клієнтом, нашими студентами. Які ж ми маємо результати? Подивіться, будь ласка, на ці результати. Це зведені діаграми за три останні роки. Подивіться, яка тенденція прослідковується. Це перша це є бюджет, набір на бюджет після школярів після школи. Тобто це таке основний такий серцевинний наш контингент. Друге це інтегровані після школи. Я перепрошую, бюджет після школи, тобто платники, які йдуть після школи, також дуже важливий показник, який характеризує нашу ефективність, нашу привабливість, тобто наскільки люди готові платити за освіту, яку ми даємо. Наступний сірий колір – це контрактники після бюджетники інтегровані. Помаранчевий, сірий – це контрактники після школи, це, що я казав, стосується сірого. Контракт інтегровані – це жовте, і магістри – синє. Почну з останнього. Подивіться, який маємо серйозний спад магістрів. Причини різні цьому. По-перше, з одного боку, звичайно, падає попит на магістерську підготовку, але це нас не виправдовує ніяким чином. А от те, що люди вступають в магістратуру нині після здачі зовнішнього незалежного оцінювання, ви це знаєте, серйозно зменшили ці показники. І знання англійської мови для магістрів таким чином, пані Леся, виходить на перший план. У нас нова завідувачка кафедри іноземних мов. Ми дуже розраховуємо на те, що вона по-новому підійде до своєї роботи, і це питання в наступному році активно вирішить. Домовились? Оце основна перешкода. Решта – все зовнішні вторинні процеси, на які ми практично не впливаємо, а на це ми впливаємо. Тому тут треба активно працювати на цьому напрямку. Хочу також показати вам, щоб ви звернули увагу на інтегрованих, які вступили на бюджет, які вступили на контракт. Це середина діаграми. Подивіться, маємо, якщо говорити про бюджетників, які після коледжів вступають до нас, то маємо таку тенденцію теж не дуже добру, але в цілому ще більш-менш окей. Бачите, якщо було 250, потім впало до 192, то в цьому році стало вже 209. Тобто якимось чином цей процес контрольований. Але якщо говорити про інтегровані, які йдуть до нас на контракт, жовту частину діаграми, то подивіться, маємо певний спад. Що робиться в нас із контрактом, із інтегрованими? Шановні директори коледжів присутні знають, як це відбувається, і прекрасно знають основну причину. В цьому році ввели ЗНО.
Тобто це відрізало дуже велику частину бажаючих вступати до нас, і мало того, вони розраховували на те, що вони зможуть вступити до нас без ЗНО, ідучи в коледжі, але це сподівання їхнє не справдилось. Таким чином ми маємо спад, але також прошу шановних директорів коледжів на наступний рік добавити в цьому плані. Нам потрібні кращі результати навчання і кращі результати здачі ЗНО. Домовились? Добре. І наостанок про бюджет після школи, бюджет і наших контрактників після школи. Це синій і сірий колір. Маємо зростання в цьому плані, і при тому немале, як бачите. Так? Тобто я це оцінюю як нашу позитивну оцінку і наш позитивний результат. Маємо відповідно розуміти, що всі наші дії, які були спрямовані назовні, вони і на внутрішні процеси, вони мають позитивний результат. Тобто ми в цілому правильно діємо, правильно працюємо з студентами, правильно модернізуємо освітній процес і маємо очікувати і в подальшому зростання кількості контингенту в цьому сегменті. Ймовірність того, що відмінять для магістрів ЗНО, існує. Це може призвести, звичайно, до збільшення кількості магістрів. Але це не приведе до якогось прориву. І взагалі в освітньому процесі не створюється основна наша з вами додаткова вартість і додаткова цінність. Маємо розуміти, що треба шукати меценатів, треба працювати з нашими випускниками, працювати з бізнесом, як це ми робимо вже в багатьох успішних проєктах, але про це трошки пізніше. Це теж важливо, звичайно, це наша фінансова подушка, але зростання знаходиться там, за межами університету, в бізнесі, там, де є кошти, де є інтерес і де є замовники. Таким чином, орієнтовні фінансові результати, бо це ще не остаточні, бо набір продовжується, триває, і ще там ці цифри трохи поліпшаться, але маємо такі, подивіться, будь ласка, плюс 2,5 мільйони гривень за бюджетною формою навчання дасть нам можливість отримати результат нашого набору, і, на жаль, мінус 664 тисячі гривень за контрактною формою навчання. Будемо думати над цим. На контракт ми конкуруємо на деяких спеціальностях із сусідніми університетами, в тому числі сусідніми областями. І тут ми з вами разом зберемось, проаналізуємо після закінчення вступної кампанії, як будемо діяти в наступному році. Є певні ідеї, і має бути відповідно важка робота над цими ідеями, як ви вже зрозуміли із інавгураційної промови Василя Тараса. При цьому приємно вам ще раз показати цей банер, ви всі вже його бачили, він висить на сайті нашому вже давно. І він говорить про те, що коли ми разом з вами працюємо, то ми зростаємо. І це приємно, подивіться, рейтинги. Плюс, ми 65 в Скопусі, 50, чи це плюс, що це в нас? Ні, це факт. Плюс це там на ракетці. 65 місце в Скопусі серед 300 університетів України, ну реально 250. 50 топ-200 Україна і 50 загальний рейтинг. Тобто ми в першому плюс 5 сходинок, в другому плюс 14 сходинок і в третьому аж плюс 18 сходинок за рік. Це, я вважаю, хорошим результатом і, я би сказав, навіть дуже хорошим результатом, враховуючи те, що рейтинги ці будуються, знаємо, як під великі університети і враховуються валові показники, які нічого, в принципі, особливо не говорять. Але і навіть при цьому ми зростаємо. Основні наші досягнення, прошу, перед вами. Я вже про деякі з них згадував. Ну, наприклад, у нас 8 додалось професорів та 17 доцентів. Створено навчально-методичні ради з якості та ради роботодавців. І ми про це постійно з вами говорили, коли проходили акредитації, яких було багато. 13 з них ми пройшли успішно, за повністю новим алгоритмом і в режимі онлайн. Це теж говорить про нашу технічну
готовність до проходження такої непростої процедури. Трошки зараз підвисло питання з психологією, але ми вирішуємо його. Сучасна електронна система сервісів для навчання, і дякуючи їй, саме цій, зокрема, системі, ми опинились в топі університетів, які реалізували дистанційне навчання та успішно завершили навчальний та поточний рік, продовжуємо це робити. Справді, ми були готові, ми проводили заняття ці раніше, ми працювали над цими технологіями, і це дало нам можливість гарно виглядати серед інших університетів. І це ж дало можливість, ймовірно, нам отримати приріст на вступі. Ну, в тих сегментах, про які ми говоримо, керованих сегментах, ті, які не керовані, бачите, там трошки інша ситуація. 11 нових комп'ютерних класів було придбано і змонтовано, в тому числі з мережею, з ремонтами і з усім. Ви бачили, свідками цього є. Не обманюю, є ті класи? Є. Ну, Національний університет водного господарства потрапив в топ-20 університетів, фінансування яких зросло понад на 15 мільйонів гривень. Це дякуючи нашим, з вами, нашій роботі в попередньому році. Це теж дуже крутий показник. Загальний обсяг фінансування науково-дослідних робіт за останні роки зріс на 600%. Дякую Наталі Борисівні, всім науковцям і всім працівникам науково-дослідного сектору, які мали відношення до цього, керівникам госдоговірних і бюджетних тем. Особлива велика подяка. Знаю, як це важко. Знаю, як ці гроші здобуваються важко і як важко з ними працювати і звітуватись про них. Дякую вам ще раз за цю велику роботу. Знову ж таки, в апропо сьогоднішньої нашої інавгураційної промови, де маємо саме, власне, найбільш інтенсивно працювати hard work and hard smart, як нам сказали, і де найбільше часу потрібно потратити. Будь ласка, зверніть увагу на ці пункти. Що нам потрібно зробити? Безумовно, основою є моральний корпоративний дух, і ми його спробуємо якось формалізувати у вигляді кодексів. Робота з випускниками, про яку я вже говорив, оскільки саме там наша перспектива, наше майбутнє, наші гроші, наші замовники і наші нові ідеї і їхня реалізація. Робота зі студентами, підготовка до вступу в магістратуру, ми про це також говорили, це також важливий наш пріоритет. Створення і продаж наукового продукту. Важливо, Наталя Борисівна, будь ласка, і колеги, зверніть увагу, і керівники бюджетних тем. Ми гарно робимо, але не вміємо продавати. Нам треба навчитись продавати. Розраховую також на маркетинг, на маркетологів професійних, які можуть допомогти в цьому. Будь ласка, об'єднуйтесь і працюйте. Випускниками бакалаврату, на превеликий жаль, я вже про це казав, знову провалено ЗНО з англійської мови, і будемо з цим щось робити, давайте. Трансформація освіти в змішану форму. Це те, що чекає нас у новому навчальному році, та вже і на завершення цього. Змішана форма має нам дати нові можливості. Ще раз вам наголошую, будь ласка, слухайте себе, будуйте свої програми так, як вам найбільше це подобається. Власне, це і є академічною свободою. Міжнародна акредитація університету – це теж важлива віддалена перспектива, але це дуже було б круто, якби нам це вдалося зробити. І ще один виклик цього року. На найближчим часом, в жовтні місяці, у нас є планова перевірка міністерства, і теж маємо до цієї перевірки активно готуватися. Надслучанського інституту є представники? Ігор Васильович дзвонив мені, щось він захворів, хоч би не ковід, був 39 температура. Якщо немає, то прошу їм передати, що вони мають врегулювати питання юридичні, пов'язані з Надслучанським інститутом. Вони знають, що я кажу. Нові стратегічні завдання – це згадувана вже мною співпраця з бізнесом, співпраця з випускниками, трансфер наукових розробок і технологій, створення паростків університету майбутнього, які вже у нас створені, прищеплені і починають розвиватися. Таким одним з паростків є наш проект «Фугас».
представники якого тут сидять, працюють, співпрацюють з нами. Я дякую Ользі Миколаївні Степанченко, яка щодня працює важко. І я це бачу, і її колегам також, які працюють з нею також важко. І щодня для того, щоб цей проєкт став успішним і став прототипом нашого цілого університету майбутнього. Мені здається, що поки що йде все там непогано, бо я за цим слідкую і бачу певний прогрес. На зустрічі з цьогорічній із вступниками до НІЯКОТ вони робили презентацію, вони спілкувалися з студентами і дали можливість самим учасникам проєкту, студентам, без нашої участі, ми просто пішли з аудиторії, поспілкуватися між собою і зацікавити їх участь у цьому проєкті. І, я сподіваюся, трохи прибуло нашого полку. Ольга Миколаївна, скільки прибуло? Ясно. Тобто твердо вже вирішили 9, але ще в електронній формі, бо ми так домовлялися, що доходять заявки, і кількість бажаючих там буде постійно зростати. Нагадую, що йдеться про ігри, про написання ігор. Дуже велика зацікавленість саме зараз в цьому секторі. Ну, в цілому, все, що я вам хотів на сьогоднішній момент показати.